уже подводим, так сказать, итог всей нашей подготовки. Усталость, переезд, качество поля, тоже обратили внимание, трава высокая. Мы вместе преодолеваем трудности, да, мы вместе радуемся победам, мы вместе едины. Будьте нацелены, будьте смелые, будьте решительные. Вот эти качества важны нам сегодня. Сьогоднішньою грою подвели ітог під нашими зборами. Ця гра була шостою і вже входимо в чемпіонат. Щодо гри нам важливо було одержати перемогу, рішити свої тактичні задачі. Це касалось дій в атаці, також в переходних фазах. Дівчата добре виконали установку, забили 4 м'ячі, в цілому контролювали повністю гру, дали зіграти молодим дівчатам. Буде у нас коротка відпустка, 4 дні, щоб вони віддохнули і з новими силами збираємося в Кривому Розі. Так, до грання, не учекай от півки! Останізеч! На ласку, на ласку! Сьогодні ми провели останню гру наших зборів в Польщі. Гра була важкою, але ми забили свої голи і повертаємося в гарному настрої до України. Попереду у нас коротка відпустка, після якої ми приступаємо до чемпіонату.